У Дніпрі після рясних опадів прочистили дренажно-зливний канал. Роботи виконали позапланово, адже після масштабної зливи потоки принесли до каналу багато непотребу. Зокрема, скупчення сміття перекриває потік води. Через це може виникнути підтоплення прилеглої до каналу території та комунікацій. Це, у свою чергу, призведе до поганої роботи дощоприймачів. Знаходиться канал вздовж житлових масивів Тополя 1 і 2. До нього потрапляє вода з понад 1000 дощоприймальників. Загалом прочистку систем відведення води здійснюють тричі на рік. Восени, навесні та влітку, якщо виникає потреба. Ми очищення проводили приблизно 2 місяці тому. Зараз, після дощів, вирішили навідатись і побачили картину, що дуже багато бутилок, сміття випадкового, гілок принесло разом з дощами.